Тестовий тиждень 3-ї штурмової на власній шкірі. Сьогодні у нас 5-й день в 3-й штурмовій тестового тижня, і річ в тому, що багато, скажімо, десь половина людей захворіла. І ми мали бігати, і традиційно фізо так більше займатися, але наш друг Кабан сказав, давайте так, не біжимо, йдемо на спортмайданчик і вільна форма занять. Тому зараз кожен буде робити те, що вважає за потрібним і згідно свого фізичного стану. Справді, це дуже таке людяне ставлення, тому що я знаю, що в мене в інституті, навіть коли я виходила там після шпиталю, в мене було звільнення. Якщо в мене була здача по ФП, то я йшла все одно на здачу по ФП. Тобто не розглядалась навіть опція не пробігти. А тут максимально етичних, як сказала, правилах, тому що реально ніхто не сачкує, тобто ніхто не стоїть, всі займаються, хто як може, хто чим може, хто там розтягується, хто щось там дубасить. Прикольно, це класно. Позаймаємося трохи. Так, ідемо. Де 49? От зараз те, що ви чуєте, це ми беремо зброю з ящиків, і кожен бере свій автомат пронумерований. І будемо виходити на навчання. Я спочатку перевіряю шию, потім перевіряю руку. Теорію, я бачу, ви знаєте. Зараз відпрацьовується стандартна ситуація. Є 2-300, є, скажімо так, вороже поле, по якому вони повинні проповзти. Ваша задача накласти турнікет. Раз. Друже, ти зможеш відпустити в безпечну зону? Ні. Тоді, що? Кидай, друже, я кину струпу, зачепись, будь ласка. Максимально нижче силует, все як полагається. Ох, було багато емоцій. Давайте послухаємо, як Катю евакуювали. Таскатимуть мене по всіх полях. Хто тебе таскатиме? Мій медик, він буде мене Ти рятувати. вже знайомий зі своїм медиком? Ні, я не знаю, хто це буде. Це буде евакуація, так? Хто мій медик? Я поняття. Забереш мене? Медик, Медики зараз розкручуються зі зброєю над головою, поїхали. падають на землю і повзуть. Максимально нижче. Кидаю стропу. Ні. Кидай, що ти так довго втелися, вибач на цьому. Кидай струпу, вона вже до тебе доходить. Молодець. Я прям уявляю, як я так спокійно говорю на полі бою. Ворушись. Тягни! Мене легко тягнути, правда? Забирай її. Воздух! Лягай назад. Команда воздух була! Виход! Ти повинен її оставити і сам сховатися. Або накрити хоча б принаймні. Показуй швидкий огляд. Все, підніматися? Знімайте! Єй! Катя, розкажи свої враження від евакуації. Насправді, все супер, він намагався все швидко зробити, тому що, в принципі, так і треба під час евакуації. Давай руку. Все інше це вже такі. Аж отримав травму губи. Він отримав травму губи, так тебе евакуював. Що там з тобою? Ти з прикладом заїхав? Ой, Боже, бідний твій медик, друг тихий, став сам поранений, поки тебе намагався врятувати. Якщо чесно, впорались ми так собі. А давай так, за 12-бальною шкалою, наскільки? Може на 6 з плюсом, але не лише ми після задніх. Зараз буде бій. Де твої автомати? Та я ж, в них заплутався. Ти хто, воїн? Та пизда мені, я 200-й, блядь. Я взяв українського бандерівця в полон. Рухаємося. Друже 300-й, як твої враження після евакуації? Враження? Як? Скоріше за все, я помер, а враження чудові. Словом, якщо підсумувати, класно хлопці зорали поле в броніках. Хто б казав, ти взагалі двічі орав пісок Михайло. Просто Михайло був медиком, і його завдання ускладнилось через обстановку. Послухайте. Прямо в посадку, у нас є якесь бойове завдання, ще не зрозуміло яке. Думаю, скоро я дізнаюся. У вас є 7, 2 криє сектора, 5 буде пусти через пісок. Штурмуйте посадку, йдіть двойками. Двойками. Правий фланг, крий. Там повзе! 2 особи криє сектора, 5
забирає поранених, швидше. Забирає. Вам по рації передають, що зараз буде ворожа атака. Чому ви так довго? Давай, тягни, тягни. Швидше. Давай. Давай. Треба дівчатам допомогти. Давай прощайся з ним, іду гляну. Ти без зброї. Ні, ну мені жопа без зброї, ти що, таке можна? Ворушись. Медик теж 300. Боже. Медик став теж 300. Забирай, тебе медик погибає. Ти надався їй допомогу? Та яка ти біля неї, блін, вона відстрілюється, ворушися. Бачиш, у неї кровотеча вали, блін, з ноги. Та не кричи. До весілля зажила. Так, Бодя, крий. Ой, я Ще нічого не сталося. Я відстрілюю свої дати. Зброю можеш тримати? Можу. Давай так, на рахунок раз. Раз. Молодець. Раз. Раз. Відповзай. Раз. Відповзай, ворушись. Богдан, перевертайся на живіт. Я відстрілюю. Ти стрієш, красавець. Я крию, можеш переповзти швиденько. Один. Давай. Боже, я люблю третю штурмову. Молодець. Далеко ще. Ще трошки. Ох, Михайло, впевнена, ти саме в той момент найбільше схуд. Я вже мовчу за конкурс мокрих маючок, фуфаючок. Так, ви можете глянути в інстаграмі моє до і після такмеду. А знаєш, де кого так поглинула атмосфера, що... Бойова готовність всім. Контакт. Підходимо назад. Відходимо всі. Пах, я крию. Тебе контузія. Так, відбій. Вже відбій! Вже відбій, вже не треба відстрілюватися. Ох, отакі от нас практичні з такмеду. Фух. Так на тому ж все не закінчилось. Ми потім всі пішли штурмувати. Крию, відходь. Катерина, ти за 300-лась чи за 200-лась? Я затупила. Відходь, там тобі це. Куди? Через посадку бігла. Через яку посадку? Бойова готовність, не розслабляємося. О, улюблене. Повземо по піску, клас. Юху. Ну що, Катя? Як тобі? Пець важко. Це важко. Так. Ти зможеш. Я все зроблю. Скрабчик з піску. Скрабчик і всередині для органів. І просто. Вважайте, просто зараз. Класно. Вже. Ой. Ой, господи. Це не пляж. Повзем. Я повзу. Дали бистро всі, кругова оборона! Оборона за 9 крию! Крим. А потім ми почули найбажаніше. Все, ваш перекор. Так є! Що з нею сталося? Головою вдарився. Ні, голова так розсічена. Яй-яй-яй. Так, ну ми повертаємося з такмеду. Повертаємо. Це вже досягнення. Одна травмована дівчинка. Просто у нас настільки було інтенсивне заняття. Мені навіть важко описати його одним словом. А чого вписуй? Давай. Скажу так, це було важко. Особисто мені фізично, наприклад. Чому? Тому що все ж таки в амуніції повсти в піску – це ще те випробування. Ну і плюс в мене все ж таки, я зрозуміла, що болить реально горло. Я хапаю там повітря, і ми це все в динаміці, в русі. Нас там один одного перекриваємо. В кожного своя зона відповідальності, кожен веде там вогонь. Ну, прям був суцільний мес, але це колосальні враження, я б сказала так. Тому, напевно, я б описала це одним словом враження. Я просто розумію, що це умови наближені до реальних. Автомат, я розумію, що подекуди ми на нього, тобто ми з ним повзли, але ми не так сильно на нього зважали. Але якщо враховувати, що, наприклад, це могла бути червона зона, можливо, варто, не варто, а необхідно було б ще там, наприклад, відстрілюватися, прикривати наших побратимів. Ми просто повзли в бронежилетах, в касках і реально заривалися якнайбільше. Да. І додайте до цього, що крім того, що вам треба повсти через пісок, вам треба ще евакуювати пораненого, тягнути його на собі. Вам пощастить, це коли
цей поранений буде легший за вас, і у вас нормальне фізо. А якщо фізо у вас погане, то все буде дуже погано. Під час таких занять вони дуже правдоподібні, дуже реальні, і ти намагаєшся викластися, аби не підвести там свою групу. Тому, коротше, якщо ви ще думаєте, це прям для вас. Почуємось, побачимось. Побачимось. Твій тестовий тиждень на Армія ФМ. Аудіощоденник випробувань у 3-й штурмовій.